Як весело і цікаво проводити час з Богом, знають в селі Ігровиця на Тернопільщині. Тут впродовж тижня відбувалися веселі канікули з Богом. Щодня діти з нетерпінням приходили на церковне подвір'я. Розпочинали з руханок, співали, молилися у храмі, слухали науки священника. Веселі канікули з Богом відбуваються у різних районах Тернопільщини щороку з благословення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Кир Василія Семенюка. Кількість дітей та молоді щороку зростає. Студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого проводять сценки. Семінаристи є, як би сказати, головними дієвими особами, які все організовують, які вчаться для того. Також є аніматори, які їм допомагають, хлопці, дівчата, молоді, які хочуть привити оцю віру в Бога до дітей, які протягом канікул, скажімо так, вони протягом навчального року мають чим зайнятися без того загруження, але в канікули ми стараємося їх не залишати. І тому такий момент, як веселі канікули з Богом, він завжди є актуальним. І хоча на початку, це вже ми третій раз тут проводимо на нашій парафії, я не думав, що так воно буде мати, скажімо, таку активність, але сьогодні, наприклад, в нас списку є 97 осіб, там сьогодні всі не прийшли, сьогодні 80 є. Дітям це подобається, діти проводять час біля храму, в молитві, в навчаннях, в іграх, в піснях. Цей момент, як, напевно, ви бачите, він показує, що парафія є живою, бо сьогодні наша церква якось старається це гасло «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом» якось донести до кожного християнина, до кожного вірного. І ми стараємося, бодай, якось через дітей оживити це все. Направду, щоб наше християнське життя не зводилося виключно до такого, якби, приходу до храму недільного або святкового Різдва і Пасхи, не дай Боже тільки, але щоб це було дійсно живе життя, життя щоденне, де би ми не знаходилися, чи в храмі, чи поза храмом, ми мусимо пам'ятати, що ми є християнами і що мусимо цим жити. І тому веселі канікули, власне, вони дуже сильно допомагають в цьому, бо діти чогось вчаться, якихось нових пісень, якісь нові речі про Ісуса Христа. Участь в таборі безкоштовна. Діти кажуть, веселі канікули з Богом в Ігровиці особливі. Тут вони не лише цікаво провели час, а й знайшли чимало нових друзів. Я вже тут як третій рік. Мені дуже подобається тут. Я не знаю, може би хотіли, якби було ще четвертий рік, бо дуже прийшовся, аби класно тут. Ми багато дуже танцювали, співали в церкві пісні. Багато танців дуже танцювали, зараз будемо танцювати. Дуже люблю тут бути кожного року тут, бо саме ліпше це тут. Подобалось на веселих канікулах з Богом. Діти кажуть, під час веселих канікул розуміють, Бог близько, Він не є недосяжним, Він любить і чекає на кожного. Мені дуже тут сподобалося, тут багато приїхало нових людей і багато приїхало других дітей, і ми з ними познайомилися, ми дружили разом, навчилися довіряти Богу і більше мати уваги. Ти Господь цього цар по всій землі, над різким струмком, над сонцем небеса. І у мене є одна мета – будь царем життя мого. Царю Господь, царі мені, веселі дні і мені сумні, ти пан цього в моїм житті, завжди Господь царюй мені.
Веселі канікули з Богом цього року відбуваються під футбольним гаслом «Хто чесно грає, той перемагає». Футбольне спрямування заходу пояснюють тим, що футбол – популярний вид спорту серед молоді та досить вдало передає суть християнського життя, у ворота якого завжди хоче забити гол команда гріха. Діти на прикладі футболу вчаться чесно грати в гру, яка називається «Життям». Семінаристи хочуть навчити дітей жити чесно. Цей рік особливу ми тематику взяли, таку тематику футбольну. І ми показуємо різні сценки, як хлопці грають в футбол, як їм не виходить, як їм зашкоджують гріхи. Один, наприклад, обжереливість, другий лінивий, дуже сильно не може грати. І на базі цієї сценки ми стараємося з допомогою аналогій їм показувати, що є неправильно і в чому вони можуть коригувати своє життя. Діти зазвичай вважають, що церква – це є щось нудне, і воно є для стареньких бабусів і дідусів. Насправді це не так. Церква – це є круто, весело, і в церкві навчають бути веселим і навчають, як подобатися Богові і бути святим. І на основі нашого табору ми стараємося це довести, що церква – це є круто, і що це не є для старших людей. Тож ми можемо тут на таборі і повеселитися, і пограти різні ігри, і потанцювати банси. Також маємо духовні вправи, але все це робимо з Богом. Так, тому так і називається «Веселі канікули з Богом». Такі заходи по-особливому об'єднують громаду, каже сільський голова Ігровиці Галина Голик. Подякувати треба оцю Роману, який прийшов до нас не так давно і проводить такі заходи, які об'єднують дітей, які для того, щоб бути поближче до Бога. Мені дуже приємно, коли бачу дітей в вишиванках. Це є український оберіг, який нас оберігає і взагалі весело, приємно, що діти навчаються, тому що чим більше дитина навчається якихось приємних справ, тим менше поганих манер навчиться. І бажаю всім міцного здоров'я, щастя, радості, щоб кожного року проводилися такі заходи. Тому що це об'єднує громаду, а це в наш час дуже важливо, дуже потрібно. Рома нам сяє, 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 Україна нас єднає, Україна нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Ми
Мешканці Ігровиці дякують організаторам веселих канікул з Богом за те, що їх діти не тільки весело, а й з користю проводять час. Діти приходять дуже задоволені, вони з великою радістю хочуть йти. Вони от такі дні вони хочуть більше поспати, а так вони дуже зранку встають і вдіваються, біжать, щоб не запізнитися. Дуже їм весело тут і повчальні ці канікули, мені здається, досить це для дітей дуже-дуже добре. Сподіваємося, що веселі канікули завжди не будуть таким фейерверком, що вони взірвалися і все, і чекаємо наступного року. Ні, але вже будемо щось робити, там на наступний тиждень їдемо до Зарваниці, є з'їзд морійських дружин, 28 числа потім ще там їдемо в Страч з дітьми. Ну, якось будемо це влаштовувати правдиве християнське життя, достойне християнське життя. Об'єднали веселі канікули з Богом дітей різних релігійних конфесій. Учасників канікул вчили бути патріотами своєї землі та цінувати традиції українського народу. Їхали косаки, най пісню співали, про те, як любили і як воювали. За рідною землю, за батьків і друзів, і за співні мочі, що цвернить у музі. За рідною землю, за батьків і друзів, і за співні мочі, що цвернить у музі. Чогось наша страна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну реєю звеселимо. Порівнюючи минулий рік і цей рік, бачимо, що вони відчувають, що вони є дійсно українці, що вони відчувають, що вони хочуть бути українцями. І вони з великою радістю і з блеском в очах співають різні патріотичні пісні. Особливо гімн України, коли співали, то дійсно навіть деякі діти плакали. Видно, що вони дуже перейняті цією ситуацією. І це їм, ця ситуація їм допомогла бути дійсно патріотами. Все нам братя у. Українці, усміхнеться до